Доброго дня, вечора, шановні глядачі, з вами Лідія. І я спочатку хотіла знайти таку гарну точку високу і показувати там Майдан здалеку. Але поки я дійшла на Майдан, я побачила, скільки тут зібралося людей. Мене реально перехопило дух. Я хочу, щоб просто ви це побачили зблизька, що тут відбувається. Повинна схаменутися. Янукович повинен піти в відставку, так? В Україні має постати новий український перехідний патріотичний уряд, так? Так. Диктаторські повноваження у Януковича мають бути забрані ще до відставки і до дострокових виборів, так? Так. Люди, які повстали за свою свободу, уже в сотнях міст України, обласних і районних центрах, це ніякі не терористи, а це сміливі люди, які борються за власну свободу, так? Міліція, яка розуміє, що не можна жити, кримінально можливо, повинна перебувати. Und hier sind unmengende Menschen. Diese alle Menschen sind da. Sie verstehen, dass man hier schießt. Sie verstehen, dass Beirut kann jede Minute in Attack gehen. Und sie sind da. Also ich bin sprachlos. Ich hätte nie erwartet, dass Menschen in solchen Menschen herkommen, ein eigenes Leben zu riskieren. Яка поки що під внутрішньою окупацією, але яка від цього внутрішнього окупанта неодмінно буде звільнена, так? Ну і останнє. Ми розуміємо, що проти нас працюють і недружні зовнішні сили. Тисячі чуток про те, що тут прямо працюють Навпаки, вони мусять бути з нами, так? And today I saw, і на Донбасі, і в Криму, і на Харківщині, і на Дніпропетровщині є тисячі, мільйони чесних людей, які сьогодні проводять дні жалоби, які сьогодні протестують разом із нами. Кожна область і кожне місто у свій спосіб, але протестують. Влада не думала, що сьогодні на сході, де боячись нікого і нічого, вийдуть люди, а вийшли. Це означає, що Україна єдина, і ми не повинні дати Кремлю жодного шансу. А у них одне завдання – розкол, федералізацію, братство-братство, а Кремль Янукович вже зовсім паріотиковий. Від них залежить, що зберігався. І тому оця боротьба за наш Майдан, за цю територію в центрі Києва, Майдан Незалежності, Хрещатик, це і острівець свободи. Це є боротьба за єдину Україну. I hope you can hear me now. I don't will speak a lot because here is very loud because of sin. And just watch what happened on Майдан from short distance. Мені пишуть, що вони можуть мене чути, але я не буду дуже багато розмовляти, бо дуже голосно кричить сцена. Я хочу вам просто показати зблизька, що саме зараз відбувається на Майдані, тому що я вважаю, що це треба бачити і чути. І чітко знати, що нема війни лівого берега проти правого, а є війна повсталого народу і злочинної, корумпованої, бандитської влади.
влади, так? Так! Ну і останнє. Ви минулу ніч виспали. Ладно, пішли в консерву. В крайньому випадку побачимо, що там. І переможемо. Тому що ми дійсно з 21 листопада